Ну, насправді слід сказати, що це абсолютно не нова норма. Над цією позицією ми працювали як громадські організації, правозахисні організації. Зараз ми над цим працюємо в представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Вже зареєстрований законопроект, над яким ми працювали спільно з народними депутатами і правозахисними організаціями, Міністерством юстиції України, Міністерством реінтеграції України. В, здається, червні місяці законопроект був зареєстрований. Відповідно, ці норми, про які говорить пані Лідія Кузьменко, і на яких ми наголошуємо, ми сподіваємося, що вони будуть впроваджені після голосування депутатами Верховної Ради. Що це означає? Що ми не визнаємо тих документів, які видаються окупаційною владою в Криму, як документів, а ми визнаємо ті факти, які містяться в таких документах. Тому що, якщо говорити про станом на зараз, дійсно, якщо людині потрібно отримати свідоцтво про народження або про смерть, вона звертається за цим до суду і приносить великий пакет документів з собою. Але як такого доказування в суді не відбувається. Тобто суди беруть факти, які містяться в тих документах, які подають, фотографії, так зване свідоцтво про народження, про смерть, якісь свідчення інших осіб. І тоді суд виносить рішення щодо цього. Але насправді це не прерогатива суду, тому що суд мав би займатися складнішими випадками. Припустимо, якщо є якесь спірне питання щодо народження, припустимо, якась особа хоче зманіпулювати, надати недостовірні факти. Відповідно, тоді з цього факту потрібно йти до суду. А загалом це питання до РАКСів. Відповідно, дійсно, в Верховній Раді зареєстрований законопроект. Ми сподіваємося, що на наступну сесію Верховної Ради він буде винесений для голосування. Какая это будет форма? То есть как будет звучать? Признавать информацию из оккупационных документов? Или как будут принимать ЗАГСи эту информацию? Дивіться, повторю ще раз, документи окупаційних органів, вони не визнаються, тому що це прописано ще в законі України від 2014 року, що будь-які документи, видані на окупованій території, вони вважаються нікчемними, тобто не мають жодної юридичної сили. Але, припустимо, наприклад, візьмемо як приклад освітні документи, коли діти вступають і показують, визнається не документ, а визнаються кваліфікації, які здобув учень кримської школи, вступаючи в український вуз. Тут аналогічна ситуація. Тобто не визнається документ, а беруться ті дані, які містяться в такому документі, але окрім цих даних надаються ще ряд інших документів, документів, свідчень і так далі. Тому ще раз, і це дуже важливо, Україна не визнає документів жодних, які видає окупаційна влада. Але інформацію, яка там міститься, вона може взяти до уваги. Відповідно, процедура так і прописана, що беруться дані до уваги, які можна потім використати при тому, коли будуть видавати такий документ, або, можливо, не будуть, а будуть тільки шляхом свідчення особи, батьків, або найближчих родичів, і на основі цих даних буде визнаватися, що дитина народилась. Я просто хочу уточнить весь механизм, чтобы было понятно, насколько это упрощает этот механизм и по времени, и по усилиям. Дивіться, питання в чому? Що, по-перше, суд – це завжди дуже складна процедура, і не всі психологічно хочуть йти до суду. Це важливо. Одне питання – громадянин йде до суду, інше питання – він йде до відділів РАКСу. Це перше. Друге питання – це вартість послуги. Багато громадян звертаються до безоплатної правової державної допомоги або до громадських організацій. Велика кількість людей або не знає про таку можливість, або з якихось причин не звертається. Відповідно, вони звертаються до платних юристів, тобто яким потрібно платити гроші за представлення їх у суді. Це інше питання. Інше питання – це тривалість процедури.
Через САКС ми передбачаємо, що процедура буде все ж таки скорочуватись, аніж через подачу документів в суди. Чому? Тому що суди українські дуже перевантажені, особливо після тих реформ, які були запроваджені, скорочення певної кількості суддів. Тому потрібно розуміти, що все залежить, звісно, що від завантаженості кожного конкретного судді і суддів в тому суді, куди звертаються громадяни з окупованих територій. Але частіше за все це може затягуватись мінімум на тиждень, а загалом це тижні, а інколи місяці розгляду цієї справи. Тому, звичайно, що нам потрібно і дуже важливо розвантажувати суди і не давати їм робити ту діяльність, ту роботу, яку вони згідно своїх повноважень насправді і не мають робити, тому що це безпосередні повноваження відділів реєстрації цивільного стану громадян.